Унаслідок зіткнення з рейок зійшов тепловоз та два вагони пасажирського потягу. Під укіс пішов і локомотив з двома вагонами щебню. Трьох дорослих та четверо дітей одразу доправили до лікарні. В суботу до нас в лікарню поступило семеро чоловік з аварії, яка відбулася на залізниці. З них було госпіталізовано четверо. Це одна жінка з переломом кісток гомілки і троє осіб з підозрою на струс головного мозку. Одна дитина і жінка, були, яка супроводжувала колектив дитячий, були під наглядом на протязі доби, навіть не доби, 12 годин, в хірургічному відділенні з підозрою на забій органів черевної порожнини. Після надання першої медичної допомоги та проведення необхідних обстежень, усі потерпілі виявили бажання продовжити лікування у медичних закладах за місцем проживання. Були проведені всі обстеження, аналізи, ультразвукова діагностика, рентген-дослідження, виключені всі патологічні, будь-які можливі патологічні зміни, тому вони були, в принципі, на вечір відпущені додому. Уже наступного дня до лікарні звернулося ще четверо потерпілих, котрі були у пасажирському потягу під час зіткнення, а також машиніст з помічником машиніста вантажного локомотиву. На сьогоднішній день в лікарні перебуває дві особи – це машиніст та помічник локомотиву, який був в аварії. Стан ближчий до задовільного. Від спілкування зі знімальною групою машиніст з помічником категорично відмовилися, а на залізниці усувають наслідки аварії. Здесь було задіяно около 200 чоловік всіх підрозділень регіональної філії Південно-Західної залізниці. Пасажирські поїзда не прекращали свого движення. На почти на двое суток пригородные поезда были отменены, грузовые на этом именно участке от Дунаевец до Каменца-Подольского. Но сегодня уже и пригородные поезда идут своим расписанием, а грузовые поезда, я очень надеюсь, что к 0 часам они будут движение восстановлено. Правоохоронці з'ясовують причини зіткнення потягів. По даному факту було внесено відомості в єдиний реєстр досудового розслідування 27 травня. За ознаками скоєння кримінального правопорушення, передбаченого статтею 276, частина 2 Кримінального кодексу України. Тобто порушення правил безпеки руху на залізничному транспорті, що призвело до великих матеріальних збитків та спричинило тілесні ушкодження. Теракт поліція категорично відкидає. Версія теракту не розглядається. Тобто ця версія цілком відпадає, такого і навіть близько не було.